8 країн світу виступили з вимогою провести екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації навколо Єрусалима. Незапланована зустріч може відбутися вже завтра. Світові політики занепокоєні рішенням Дональда Трампа про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Адже міжнародна спільнота не визнає суверенного права Ізраїлю на місто. Статус Єрусалима – одне із найгостріших питань у відносинах між Ізраїлем і арабськими сусідами. Така підтримка єврейської країни з боку США може ускладнити ситуацію в регіоні.